Ансамбль сучасного танцю Let's Go! Вітає вас з новим роком! І ми бажаємо вам перемоги! Зустріти новий рік зі світлом! Щоб у кожного було сало на столі! Щоб у кожного був інтернет та мобільний зв'язок! І найголовніше – щастя та здоров'я! З новим роком! Jingle bell rock, jingle bell time and jingle bell.